Тож, давайте з останнього щодо того, що сказав пан Гайдай. Наскільки це реальна така політична конфігурація? З двома колишніми прем'єрами, ну, чесно кажучи, у мене є тут певні сумніви, при всій повазі до пана Гайдая, оскільки, ну, розумієте, дуже взагалі не схожі електоральні ніші. І, в принципі, там поєднати, ну, ще якось там, не знаю, Гройсмана і Разумкова теоретично можна представити, а навіщо в цій всій історії, наприклад, там пан Яценюк, у якого дуже великий там особистий антирейтинг за великим рахунком, ну, це питання таке, знаєте, риторичне. І реально там електорат, який підтримує, ну, всіх цих людей, да, ну, він різний, цих політиків, він дуже різний. І там більш національно спрямований, там більш поміркований у Разумкова, наприклад. Тому мені здається, що це такі дуже, дуже умовні, віртуальні поки що конструкції. У Разумкова є набагато кращі, мабуть, можливості там для формування якоїсь там умовної коаліції. Ну, з іншого боку, тут може бути історія про те, що є одна публічна особа чи дві публічні особи, а дехто стоїть просто в тіні, якби не, ну, не приймає участь активно там в публічній політиці, а вкладається в цей проєкт, ну, якимись іншими ресурсами, не знаю, там інтелектуальними, фінансовими, інформаційними і так далі. Такий варіант можливий. Але бачите, Разумков зараз на такому роздоріжжі. Йому треба рішення приймати достатньо швидко, тому що час іде, і з кожним днем він потрошку буде випадати і вже випадає з інформаційного порядку денного. Тобто, ну, зараз яким чином? Ну, бере участь в тих чи інших там політичних ток-шоу. Ні, ну це непогано. Тобто спілкується з журналістами. В кулуарах поки що поки з'являється, тобто він цікавий. Я думаю, що до нього будуть ще, ну, достатньо довго звертатися в контексті, наприклад, тієї вакханалії, яка на зараз буде в Верховній Раді з регламентом. Ну, ми ж бачили навіть по першому засіданню Корнієнка. Слухайте, почати через хвилину після призначення з того, що просто там наплювати на регламент. Ну, це треба насправді вміти. Але, ну, таких приводів буде недостатньо. Тому що давайте говорити відверто: переважній більшості українців, да, оці питання. Як там Стефанчук казав, закарючок в регламенті, ну, вони не дуже цікаві. Їм там прийняли закон, не прийняли. Як вони там прийняли? Ну, все одно, ну, для них всі депутати, в основному там це дармоїди. Бо, як сказав пан Корнієнко, 3% рівень довіри до Верховної Ради, тому їм там байдуже, що відбувається. Їм головне якийсь там результат у вигляді, не знаю, підвищення зарплат, пенсії, там початку опалювального сезону і багатьох інших речей. Тому тут Разумкову треба швидко шукати цю нішу і, в принципі, ну, думати, як про себе заявити. Ну, і давати якісь конкретні відповіді іноді на конкретні питання, які йому задають. Давай.